noche. На сьогодні Державна служба зайнятості України, яка була створена 21 грудня 1990 року, є активним посередником на ринку праці між роботодавцем та шукачами роботи, яка на безоплатній основі надає свої послуги з підбору підходящої роботи, підбору працівників, також надає соціальні послуги державного соціального страхування на випадок безробіття та виплачує матеріальне забезпечення у зв'язку з тимчасовою втратою роботи. Всю свою роботу Южнівський міський центр зайнятості спрямовує на розширення активних форм зайнятості населення, їх модернізацію, запровадження сучасних методів у роботі, сучасних сервісів. Протягом останніх років запроваджена в роботу такі сучасні мобільні сервіси, як електронна черга, відеорезюме, онлайн-співбесіда, онлайн-вакансія. Протягом 27 років Державна служба зайнятості, яка спрямовує свою роботу безпосередньо на надання допомоги як шукачам роботи, так і роботодавцям, вона направляє свою роботу для того, щоб допомогти тим, хто звертається безпосередньо до служби зайнятості і хто потребує цієї допомоги. Адже якраз і є основою нашої служби зайнятості те, що сумлінна праця працівників, вона якраз направлена на користь людям. Сьогодні перспективи розвитку, в подальшому розвитку Державної служби зайнятості якраз направлені і пов'язані з тою реорганізацією служби, яка сьогодні вже розпочалася в нашій службі. То, що я розповіла, ці всі інноваційні запровадження, вони якраз були запроваджені
до того, ну, вірніше, це є початок реорганізації служби зайнятості. Тому сьогодні подальші кроки реформування Державної служби зайнятості, перетворення в філії обласних центрів зайнятості, і це створюється з тою метою, щоб більше уваги приділяти безпосередньо обслуговуванню саме клієнтів служби зайнятості, як роботодавців, так і шукачів роботи. Останні декілька років наша служба стає більш мобільною, більш розвиненою, і тому рівень доступності послуг підвищується з кожним роком. Лише протягом цього року у нас використовується нова послуга, така як електронна черга, для того, щоб наблизити надання послуги до шукача. Незалежно від того, де він проживає, який в нього фінансовий стан, він може отримати послуги з реєстрації або консультації в будь-який час і в зручному для нього місці. Так само у службі зайнятості використовується електронне інформування і для роботодавців. Вони, надавши до центру зайнятості свій емейл, можуть швидко отримати консультацію і новинки щодо законодавства і застосування праці. Протягом останніх років все більше вимагається від клієнтів служби зайнятості бути мобільними, тобто готовими до змін. І готовність до змін на сьогоднішній день – це можливість наших людей отримати нову професію і підвищити свою кваліфікацію. Якщо людина отримує нову професію, вона з категорії незатребуваних фахівців, тих, хто не користується попитом, переходить в категорію тих, хто вже сьогодні має соціальний захист, хто відноситься до категорії зайнятих осіб. Підвищивши кваліфікацію, ми маємо приклади вдалого працевлаштування і кар'єрного росту наших клієнтів. Таким чином ми спостерігаємо мобільність наших трудових ресурсів не тільки в горизонтальному такому напрямку, а й в кар'єрне зростання, тобто по вертикалі. Останнім часом служба зайнятості все більше працює на випередження. Тобто ми не чекаємо, коли до нас звернуться люди, коли молодь залишиться без роботи. Ми сьогодні самі йдемо до школи і приймаємо в себе молодь. Крім того, що працюємо з молоддю, ми звертаємо свою увагу і на дітей 5-7 класів. Це ті діти, які будуть майбутнім нашого міста. Це ті, хто будуть формувати обличчя нашого міста і ті, хто будуть формувати обличчя нашої країни. Тому орієнтуючи їх на професії, які будуть затребувані, мотивуючи їх до обґрунтованого і такого відповідального ставлення до вибору професії, ми формуємо у них ставлення і до роботи, і до нашого міста, як до свого будинку, як для перспективи свого життя. Наостанок, що хочеться сказати, як у кожної служби, як у кожної людини, в нас теж є мрія. І, напевно, ми мріємо, щоб наша служба колись отримала все більше мобільності, але при цьому не втрачала своєї людяності. Хотілося б, щоб наші послуги могли отримати в будь-якому містечку і в будь-якому селі. Можливо, це буде якийсь додаток до мобільного, можливо, це буде якесь налаштування на звичайному мобільному телефоні. Але ми знаємо, що обличчя служби зайнятості завжди залишиться людським, і людський фактор, і соціальний захист ніколи з неї не зникне. На сьогодні запроваджуються нові підходи у спілкуванні з роботодавцями. Розширено можливості укомплектування вакансій, які подаються. Запроваджено систему заходів підтримки роботодавців, які створюють нові робочі місця, працевлаштовують до себе безробітних із числа внутрішньопереміщених осіб, із числа осіб, які відносяться до категорії соціально вразливих верств населення. Робота дуже цікава, об'ємна, потребує індивідуального підходу, разом з тим результативна і суспільно корисна в цілому для держави.